Чоловіча команда волейбольний клуб Дніпро комунального підприємства міськради вперше цього року приймала матчі четвертого туру першого етапу чемпіонату України серед колективів вищої ліги. Підопічні Віталія Стаднікова, які перебували на екваторі турнірної таблиці, сьомому місці з 14, на майданчику спортивного комплексу при Дніпровської державної академії будівництва і архітектури приймали суперників, що знаходилися нижче них. Зрештою, обидва поєдинки для господарів складалися непросто. Так у першому з них їм протидіяв Олютранс з Луцька. Попри те, що гості взагалі були обмежені мінімальною кількістю виконавців шістьма і були приречені проводити зустріч без замін, а половина з них гравці, яким під 40, а то і під 50 років, саме їм вдалося виграти стартову партію 25-17. До честі дніпровців, у трьох наступних вони зібралися і були сильнішими, дозволивши відповідно волинянам набрати по 15 очок у другому і четвертому сетах та 21 у третьому. Протистояння неділі очікувалося з підвищеним інтересом, адже того дня, 2 лютого, власний день народження святкував головний тренер Дніпра Віталій Стадніков, з яким ми його хоча і запізненням втім вітаємо, яке віддаємо йому належне, що він ось вже багато років, зваливши свого часу на себе і досі несе важкий тягар хреста, парадокс одного з найволейбольніших міст України, де цей недорогий, але популярний ігровий вид спорту нікому не потрібен і сьогодні тримається за мізерного фінансування з бюджету міста, якого вистачає у кращому разі десь на форму і м'ячі та на поїздки на тури до інших міст і харчування. Звідси і відповідне комплектування, адже чого вартий лише факт того, що і нині на майданчик виходить один з могикан, який ще грав при німцях, Павло Перетядько, його ровесники Олег Брюк, Руслан Пасічнюк, Ярослав Мазур. Останній, до речі, з нового сезону очолив комунальне підприємство і хочеться вірити, що, можливо, йому вдасться десь трохи нащипати грошей і підтримати команду. Вона тим часом бездарно поступилася у двох дебютних партіях у вищезгаданий день народження свого наставника хотинським козакам з Чернівецької області, набравши по 20 пунктів у кожній з них. На прапорці, за шаховою термінологією, господарі таки вирвали перемогу у третьому сеті 25-22, а коли сильнішими стали і в четвертому 25-19, склалося враження, що подарунок тренеру у вигляді звитяги таки буде. Проте подальший розвиток подій на майданчику нічого, окрім суму і роздратування, не викликав. На тайбрейку дніпровці не спромоглися навіть дотягти до позначки у 10 очок 9-15. Вони зазнали поразки, як і 2-3, у зустрічі у цілому. Після 4 зіграних турів Дніпро опустився на один щабель донизу турнірної таблиці. Нині він 8-й, а вдома команду ми побачимо у поєдинках 6-го туру, коли 14-15 березня суперниками підопічних Віталія Стаднікова будуть юнацька збірна України Ю-17 та волейбольно-спортивний клуб МХП «Вінниця».